Кажуть, йому немає рівних, принаймні на ринзі. Багаторазовий чемпіон світу з тайського боксу, майстер спорту міжнародного класу і повний кавалер ордена за заслуги. Олег Приймачов сьогодні у мене в гостях. Людина, яка з початку повномасштабної війни пішла добровольцем. Спершу в ТРО, а потім він приєднався до спецпідрозділу головного управління розвідки «Артан». Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня. Що мені стало цікаво одразу, як я дізнався, який в мене гость, як ви потрапили зі спортсменів до спецпідрозділу ГУР? Адже ви могли собі далі займатися спортом, представляти Україну на різних змаганнях. Чому вирішили йти до війська? Ну, по-перше, коли почалася війна, для кожної людини життя розділилось на до і після. І в той час про спорт, мабуть, думав в останню чергу, а може навіть взагалі не думав. І перше, що спадало на думку, це те, що треба захищати свою сім'ю, свою землю, свою країну. Для цього необхідні певні навички. Мав досвід строкової служби, і якби рішення було очевидним. Треба було йти і якби здобувати знання, по-дальшому боронити країну. Розвідка – це випадково сталося? Чи ви спеціально туди пішли? Розвідка? Ні, не випадково. Я знайомий завдяки спорту з багатьма людьми. Спорт дав мені шанс у житті і зараз допомагає. І безпосередньо до спорту я знав командира спецпідрозділу «Артан», знав його як людину, як спортсмена, людину, яка розвиває безпосередньо тайландський бокс. От. І в нас були достатньо гарні відносини, знайомства. І коли я знав, що він очолює спецпідрозділ, то для мене вибір був очевидний. Я розумію правильно, що «Артан» – це спецпідрозділ, в якому майже всі спортсмени служать? Переважній більшості – так. Переважній більшості – так, тому що є певні вимоги, є певний процес перевірки кандидатів. І в пріоритеті, звичайно, це хоча б базова фізична підготовка. Це допомагає, звісно, це допомагає в будь-якому роду військ працювати на відмінно. Я розумію, що і зараз ви спорт не полишаєте, так чи інакше? Так, зараз так склалося, що спортивну кар'єру маю змогу продовжувати, за що безмежно вдячний і командуванню, і складу збірної команди, тому що викликають, є ще спортивний запал, є ще відчуття того, що в спорті не всього ще досягну, можливо, всього, але не сказав останнього слова, якщо це можна так назвати. Є амбіції, мені це подобалось робити завжди. В складі збірної я вже більше 10 років. І ну, є ентузіазм, є бажання, це головне в спорті. І я вдячний, що в мене є змога поєднувати і службу, і спортивні змагання. Тому це треба цінувати. Це якби частина мого життя. І поки що від спорту не планую відходити, але буде все залежати від того, як далі будуть розвиватися події безпосередньо в, ну, в війні і в залученні нашого підрозділу до певних завдань. Скажу. А як вдається поєднувати службу і спорт? Вас відпускають на змагання, це зрозуміло. Але ж до змагання треба підійти в гарній формі. Є режим, є збори у ваших колег, де вони там тренуються за розкладом. Як можна на передовій тренуватися за розкладом? І як можна підійти в такій самій гарній формі до змагань? Як ваші колеги і головне, як ваші суперники з інших країн? Там же тренуються без тривог, без бойових дій? Так, ну це все питання самодисципліни і питання того, наскільки ти цього хочеш. Якщо ти хочеш, ти знайдеш можливість. Якщо не хочеш, знайдеш виправдання для себе. Тому
Під час служби треную, звичайно, по максимуму, коли маю вільний час. Я не скажу, що це конкретно там, в один і той же час, як це там, має бути, як, скажімо так, книга пише, але можливість для тренування знаходжу для себе завжди. Тим більше в підрозділі є базовий набір там, фізичних вправ, ранкова зарядка, де також виконуємо фізичну активність. І окрім цього, щовечора потрібно знаходити час, іноді не вдається, але в переважній більшості вдається, для цього достатньо для того, щоб тримати в себе в формі, плюс відповідний образ життя, який сформувався на протязі там, цих років, обмежувати себе там, в прийомі там, шкідливої їжі, шкідливих звичок, допомагає тримати себе в формі і вже безпосередньо перед стартами відповідними мене викликають за там, декілька тижнів, щоб пройти якби, основний збір і набрати вже оптимальну форму перед самими змаганнями. Тому що якби, без цих остаточних тренувальних зборів ну, дуже важко конкурувати, як ви сказали, з тими людьми, які тренуються повноцінно. Тому перед самими стартами збірна команда, як правило, проводить фінальний такий збір на протязі декількох тижнів. І я маю змогу там приймати участь. І це головне, тому що позитивний результат і перемога закладуються якраз під час систематичної підготовки до змагань. Ви кажете, важко конкурувати, але ж вдається. І от з останніх змагань ви також приїхали з медаллю. А що це було, де? З останніх це чемпіонат Європи в Турції проходив. Так, я вибрав золото в ваговій категорії до 91 кілограма. Попередньо пройшовши добрий тренувальний збір, так, вдається. Ну, є досвід, є вже напрацьована методика. Ну, і я відповідально ставлюсь до цього. Мені подобається перемагати і бути в числі найкращих, скажімо так. Мені цікаво, як ставляться суперники до вас. Ви приїздите на великі змагання, вони знають, в якій ситуації ви готуєтесь, в якій ситуації ви живете, ви з ними спілкуєтеся, що вони вам говорять? Так, ну, якщо це суперники з країн Європи та навіть з Америки, всі з розумінням ставляться, з повагою, я б навіть так сказав. У мене є товариш чех, який взагалі каже, я б не хотів би з тобою, щоб наші шляхи перетиналися, але там все вирішує жереб, як електронне жеребкування. От, але він каже, я розумію, що у вас зараз важкі часи в країні, і ми з тобою в гарних відносинах. Ну, звичайно, що спорт як вийде, так і вийде. Але всі відносяться з розумінням і з такою повагою. Навіть в Америці були всесвітні ігри в 22-му році. То американські якби, люди, народ дуже підтримує нас. Багато хто цікавиться, прямо задають питання, як ситуація, як ви там тренуєтесь, як ви взагалі живете. От. Ну і спортсмени, відповідно також. В переважній більшості весь цивілізований світ розуміє, що зараз відбувається, і ставиться з співчуттям. Підтримує, наскільки це можливо. Бо спорт – це ще одна арена, де ми можемо нагадувати, показувати, що таке Україна, яка це сильна нація, яка це мужня нація, яка воліє перемагати завжди. Я знаю, що дуже велика підтримка є від держави. Ви зустрічалися із президентом особисто, це було після Європейських ігор. Я розумію, що були якісь речі, які він казав за протоколом, коли є камери, але, можливо, було якесь неформальне спілкування. Бо я знаю, він дуже любить спорт. Я знаю, що він іноді телефонує сам спортсменам до або після змагань зі словами підтримки. Про що тоді говорили? Говорили про український спорт, вітав переможців. І так він дійсно любить спорт. Навіть сказав, що тайландський бокс в пріоритеті, подобається йому навіть. Займався ним. Чудова розмова, чудова підтримка. Це потрібно для мотивації спортсменів, для розуміння того, що вони роблять також свій вклад в
прославлення нашої України, наших національних символів, нашого гімну, нашого прапору. І в деякій мірі це показує про незламність нашого народу. І, можливо, навіть є додаткова мотивація у спортсменів в зв'язку з такою важкою ситуацією в нашій країні представити якомога достойніше, якомога краще країну. Тому що, коли люди віддають життя, найцінніше, що в них є, то це, звичайно, багато чого вартує. І весь світ зараз це розуміє. Дійсно, спорт – це один фронт, а і у вас два фронти, виходить, що ви на спортивному фронті воюєте і на фронті військовому. Розвідники дуже-дуже часто мають важкі і довгі завдання. Ви ж виходите на кілька днів іноді, правильно, на завдання. Я спілкувався якось з розвідниками, це називається наружка, правильно? Коли ти кілька днів можеш лежати десь на одному місці і просто спостерігати за ворогом. Я розумію, що ви не можете розповідати нам про всі тонкощі, можливо, як це відбувається, але мені цікаво, як ви готуєтесь саме до завдань, як іде підготовка до цих виходів бойових. Підготовка йде вже безпосередньо, більш конкретно до тієї задачі, яка стоїть перед підрозділом в майбутньому. В основному ці задачі, якщо вони складні, то про них попереджають заздалегідь. І командування і особовий склад має вже розуміння, з чим може зіштовхнутися, з якими складнощами в процесі виконання цього завдання. Якщо це завдання на воді, то, відповідно, необхідно тренуватися на воді. Потрібно відпрацьовувати певні елементи. Там, це просто. Тут як в спорті. Якщо ти хочеш швидко бігати, то ти бігай. Якщо ти хочеш сильно бити, то бий сильно там, грушу, в спарингах працюй. Так само тут, вже в залежності від самої задачі, скажімо так, деталі цієї задачі, відпрацьовуються ті чи інші елементи, які можуть виникнути. Є базовий шаблон, відповідно до якого там виконуються певні дії, але от безпосередньо вже ті труднощі, які можуть виникнути під час виконання, вони вже напрацьовуються безпосередньо під цією задачею. Якщо це задача на суші, там, те, з чим підрозділ може зіткнутися в відповідних умовах, погодних умовах і відповідній там, території, де буде виконуватися завдання на суші. Якщо це більше там, вода, то це вода. Ну, от, все більш так, спеціалізовано, скажімо так. Тоді давайте на прикладі. Операція на острові Зміїний. Я знаю, що доволі довго готували цю операцію, тому що дуже важливий цей клаптик суші для нашої незалежності, і це символ став війни, дійсно, острів Зміїний. Як ви готували цю операцію і як вона відбувалася? Я знаю, що вже можна про це говорити. Можна. Ну, безпосередньо я приймав участь в вже, скажімо так, не самій гарячій фазі цієї операції. І конкретні моменти підготовки я не бачив сам і не переживав. Вже коли ми виконували там відповідні завдання, скажімо так, то у нас була база. Ми конкретно там не пригали в воду в повному спорядженні, тому що але до цього треба було бути готовим, тому що туди треба було дістатися і висадитися. У нас, скажімо так, при висадці туди це якраз і застало зненацька трошки, тому що був дуже сильний шторм. І коли ми висаджувалися з катерів, то було втрачено і безліч майна, і декілька людей навіть випали за борт. От, але ми вчасно зорієнтувалися,
всі залишились без травм, цілі, здорові. Майно було повернуто майже в повному обсязі, але такий от неприємний інцидент був. І далі ми там знаходились, виконали поставлене завдання, дочекалися якби ротації і повернулися вже в більш нормальних погодних умовах. Але повторюсь, що якби навіть в цій задачі, яка була у нас, вона не передбачала якби там такої значної небезпеки. А що це була за задача? Це утримання безпосередньо острову Зміїний як перевалочного пункту, як основної бази для виконання подальших операцій в Чорному морі. Якби там базувались наші війська, скажімо так, була тимчасова база, стабілізаційний пункт. Стояли різні засоби зв'язку для того, щоб підтримувати з хлопцями, скажімо так, контакт. І звідти виконувалися операції далі, про які зараз вже говорять безпосередньо там вишки в Чорному морі, які також мають стратегічне значення. Те, що можу розповісти, в принципі, це була основна мета утримання цієї території, цього клаптика землі. Вишки – це ті самі знамениті вишки Бойка, так як їх називають. Так. Але ж ви знаходились на острові в той момент, коли росіяни намагалися його повернути і щосили обстрілювали. Так. Але де там ховатися? Як ви укривалися там? Як ви рятувалися від цих обстрілів? По острову розташовані бомбосховища, які були ще там збудовані до війни. Вони достатньо міцні і майже всі перебували в придатному становищі. Майже всі. Але територія зовсім вся зруйнована. І так, острів обстрілювався неодноразово і з безпілотників, і з авіації. І намагалися наші хлопці відповідати з комплексів, намагалися збити неодноразово ворожі літаки. Були обстріли, і була небезпека, і неодноразово в повну бойову готовність всі були приведені неодноразово, тому що були там певні моменти небезпеки. Але це ж війна, як без цього. Всі ці операції, про які ви згадали, я впевнений, точно війдуть в підручники історії, як одні з найкращих операцій нашої розвідки. Ви коли були на острові, у вас є фотографія поруч із написом «Острів Зміїний». От ви робили це фото, там знаходились. Просто цікаво, яке відчуття було всередині? Більш, мабуть, емоції були при першому потраплянні туди і розумінні того, що тут відбувалось. В принципі, ми слідкували за процесом його відбиття і знали всю цю історію, скажімо так, як він повертався, якими зусиллями. Побачивши все на власні очі, ти розумів масштаби цього всього. І доволі такі відчуття неприємні. І в черговий раз розумієш, що де ступає нога недруга, там скрізь відбувається хаос і руйнується все те, що було роками, будувалось, створювалось для чогось людьми. Просто в черговий раз переконуюся, що ми протистоїмо нелюдам якимось, які не знаю, за що вони це роблять, як вони, чим вони мотивуються і взагалі для чого це все. Але, в черговий раз переконуюся, що це ненормально. В 21 столітті творити такі страшні речі. Те, що вони не люди, це точно. Це ми знаємо вже давно.
Хочу спитати, розвідка все ж таки краще знає нашого ворога, бо ви більше за ним спостерігаєте, ви більш дотичні, ви іноді заходите у тил ворога. Це я до того, що чомусь досі, вже 2 роки повномасштабної війни, іноді зустрічається недооцінка. Іноді кажуть, що вони там далі не вміють воювати, що це тупі буряти, що в них погане забезпечення. Але ж, наскільки я розумію, це зовсім вже не так. Що зараз можна сказати про силу нашого ворога? Ні, це професійний, добре підготовлений ворог, який на протязі декількох років готувався до цієї війни, до цього вторгнення, і за цими недолугими бурятами і ще іншими там чмобіками, так, стоять досить кваліфіковані військові, які розуміють, що вони роблять, які вони кнопки натискають, куди вони людей направляють. Тому їхня пропаганда і там підготовка до цієї війни не пройшли дарма. І ну, це досить підготовлена армія. І не дарма вона вважалася другою в світі. У них є кадровий потенціал, у них дуже багато зброї. І все це, вся ця зброя зараз направлена на нас і використовується на нашій території. Тому ну, недооцінювати їх не варто, тому що вони воюють проти нас якби в повну силу. А ці чмобіки – це так просто розхідний матеріал, який у них живе в провінціальних, мабуть, там селах, де рівень життя досить низький, і для цих людей піти на війну, заробити там якусь $1000, це вважається, мабуть, досягнення найбільше в житті, мабуть. Інакшої мотивації я для цього не бачу, для пояснення. Плюс ті факти, як вони розгоровували наші міста, елементарні речі. Ну, це все говорить само за себе. Не про рівень опозиції, там, безпосередньо цієї піхоти. Але за піхотою стоять же ж військові, ті, які розуміють, які знаються, які керують ними. Тому ворог дуже, дуже складний і дуже сильний. Я знаю ще, що розвідник – це одна з найнебезпечніших ланок нашої армії. Тому що, не знаю, наскільки це достовірно, але деякі військові, з якими я спілкувався, розповідають, що до розвідників, якщо, не дай Боже, він потрапив в полон, росіяни ставляться дуже і дуже погано. Як з цієї точки зору вам воювати, коли ви розумієте, що кожного разу, кожне бойове завдання – ви, не дай Боже, можете стати полоненим. Ну, або вас засікуть росіяни. І це правда, що вони не дуже жалкують розвідників? Та послухайте, це війна, і взагалі скрізь важко, і скрізь є мішенню. Тут треба для себе зрозуміти те, що в будь-який момент може статися лихо, і кожен може залишитись інвалідом чи втратити життя. І ну, я б не розмежовував чітко там, от, що вони ставляться дуже набагато гірше там, до розвідників і до штурмовиків, ніж там, до нашої піхоти. Ми для них всі вороги, так само, як і вони для нас. Тут просто вже питання для людини. У нас був випадок, наш побратим, який вже навічно в строю, от в нього був вибір або здатися в полон, або загинути в бою. І він включив на повну потужність рацію, сказав, він вже коли зрозумів, що його не знайдуть, але намагалися його евакуювати, там сумбур був, суматоха, і він давав неправильні координаційні ті свої дані, місцезнаходження, і коли він зрозумів, що все, його вже не зможуть евакуювати, тому що він був поранений. Він включив на повну потужність рацію і сказав: хлопці, слухайте, я в полон не піду. І він вів бій до останнього. Він чітко для себе розумів, що він не збирається здаватись в полон.
І там цей вчинок, звичайно, ну, так як і багато, багато інших. Просто, от, так знаєте, він так шокує і просто обдумуєшся все. Це, ну, насправді, це дуже, дуже, дуже відважно і розумієш, наскільки в людини велика сила духу. Він, розуміючи всі наслідки, йшов на задачу, отримав поранення і до останнього подиху вів бій з супротивником. Тому це просто це одна із історій, де людина проявляє свою силу духу і справжній вчинок героя. По-іншому я це не назву. Дійсно, це герой. Це так. Справжній герой України. Так. І ми маємо поважати і, звісно, не забувати таких хлопців. Але ви сказали, що це лише одна з історій. Тобто є ще? Так, та є дуже багато вам з вами поділитися. Так, да, будь ласка, звісно. Просто, коли ти питаєш розвідника, є шанс натрапити на відповідь, я не можу про це казати. Тому якщо у вас є історія, якою можна поділитися, цікаво, то, звісно, розповідайте. Ну, їх безліч, так. Я, ну, декілька вам розповім. Не так давно була задача надскладна. Дуже йшли активні штурмові дії суперника. Противника нашого ворога на території одній з ділянок фронту. І наш підрозділ був задіяний як підсилення для утримання позицій і в подальшому вже вирішення там, чи штурмових дій, чи чогось іншого. Але, ну, суть не в цьому. Були проведені нашим підрозділом був проведений штурм певної позиції ворога. Були взяті полонені. І їх потрібно було вивести з передових ліній, з позицій. Потрібно було вивести в тил і передати іншим військовим, ну, вже як полонених. І командир роти нашого підрозділу особисто був присутній на штурмі і проявив ініціативу, сказав, що я буду їх виводити з позицій, передавати далі полонених. І він йшов до позиції, було темно, це була ніч. І вони заблукали, вони випадково потрапляють на спостережний пункт ворога. Він чує російську мову, в нього запитують пароль. Він розуміє, що відбувається, одразу падає на землю, зав'язується бій і все. І пропадає з ним зв'язок. Вони ложать і своїх, і, ну, і все. І немає зв'язку, немає командира роти, все. В загальному чаті написали вже, що командир загинув, замість нього виконує обов'язки заступник його, царство небесне, навіки в строю. Там у нас дуже велика, ну, група загальна, там підрозділу. От, всі, звичайно, були в шоці. Розчарування, втрата, і так, пригнічений стан. Проходить 3 доби, і скидують в цю саму групу, скидують фото командира роти, грязний весь, обідраний. І, ну, короткий опис, що він живий і вижив, повз до позицій наших українських 3 доби, 3 ночі. І якби 3 дні, зовсім не піднімаючись, тому що там не можна було. Там от спостережні пункти буквально через там кожні 50 метрів. І вони були, якби, ну, не всі наші, скажімо так. От така історія, це просто карколомна. І ти за цим всім слідкуєш, переживаєш, надихаєшся цим. Там весь підрозділ просто був. Ну, це дійсно справжній командир. Так, радісний. А також у нас хлопець, який випав з катеру під час бойової задачі і провів 14 годин в відкритому морі. Не полишали його пошуки, літали ворожі сушки, здійснювали обстріл. Наші хлопці не могли його забрати, він виснажився. І до останнього вже говорили командиру припинити пошуки, тому що, ну, всі вже зневірились. Але він був помічений
за рахунок там, дрону тепловізійного, як маленька цяточка, все ж таки його помітили. Хлопці вибрали час, коли висунутися по нього, коли вороги змінювали патрулювання, літаки змінювали, чергування, зміна відбувалася. Хлопці висунулись і по цих координатах знайшли його і врятували. 14 годин провів у відкритому морі. І, слава Богу, вижив. Все нормально з ним. Тому і таких історій багато. І це все виконують, їх творять ці всі історії. Звичайні люди, звичайні українці, які прийшли мотивовані, готові боронити свою країну. І це звичайно, надихає і захоплює. І це ж більше про силу духу, ніж підготовку, тому що там не всі строковики колишні, правильно, в підрозділі. Тобто є просто цивільні люди, спортсмени, які просто вирішили прийти і боронити країну. Так, звичайні люди, які вмотивовані, які пройшли відповідний відбір, але немає в них якихось там надзвичайних якостей супергероя, знаєте. Все звичайні хлопці. Хочу зараз запитати, мені це цікаво особисто. Розвідники іноді беруть язиків також. Ви берете полонених росіян. Мені просто цікаво, як після всього того, що вони нам зробили, ви себе стримуєте, щоб дотримуватися всіх правил війни і Женевських там конвенцій і так далі, щоб, не знаю, хоча б одного пальця не зламати йому? Ну, людське, звичайно, ненависть до них, вона перебільшує будь-які почуття. Але вже коли починається спілкування, і ти розумієш, що більшість із них – це заручники ситуації, звичайно, що вони всі кажуть, що ми там не винні, у нас не було вибору. Але все одно, це ж людина також якась. Можливо, це чийсь батько, чийсь син, треба це також розуміти, усвідомлювати. Вони своє отримують, повірте. Вони своє отримують, і є такі хлопці, які приходять і кажуть, що ще носа йому не розбили. І одразу це ж роблять. Але людське, воно ж залишається. І просто не треба його глибоко десь собі закопувати. Потрібно завжди залишатися людиною. Але бувають різні випадки. Зараз знову повертаюся до теми спорту. Якщо раптом станеться, що росіян і білорусів допустять до змагань. Зараз ми чуємо, що вже на Олімпійські ігри і на Паралімпійські ігри 24-го року в Парижі збираються їх допустити під нейтральним прапором. Якщо і допустять на інші змагання, і ви там з ними зустрінетеся, чи ви не поїдете? Чи що ви їм скажете там, коли зустрінете? Я вам скажу більше. Вже їх допустили, я вже зустрічався з росіянами. Вже у вашому виді спорту? Вже? Так. Перед цим у мене були змагання з Всесвітніх ігри бойових мистецтв в Саудівській Аравії, Ер-Ріяд, місто, столиця. І от там був росіянин. Так. Для мене це був принциповий поєдинок. Я переміг. Але там складний якби бій був. Для мене це була зверхмотивація, мабуть, зверхмотиваційний поєдинок. Я собі не залишав шансу на програш. Я знав, що я маю залишити там всього себе в ринзі. З приводу скажете, ми якби зовсім не спілкуємося і нема бажання. Я після поєдинку руку, звичайно, не потис. І перед поєдинком також не тиснув руку. І просто для того, щоб не псувати собі там нерви, стараєшся поводитись так, як наче ти їх не помічаєш просто. Але неприємно навіть сам факт того, що вони там знаходяться, хоч це і нейтральний прапор, хоч це і не фігурує ніде назва, з якої вони країни, вони не одягнуті в костюми з національними символами і кольори, але всі розуміють, звідки вони, всі розуміють, що відбувається, і цей
сам факт десь якось трошки здається несправедливим. Але їх допустили на розсуд міжнародних федерацій. І, наскільки мені відомо, то вже в багатьох видах спорту вони приймають участь. Тому, на жаль, так. Хоч і кажуть, що спорт це не політика, але все одно є. Росія завжди поширювала свою пропаганду з допомогою спорту, з допомогою того, що вони показували, наскільки вони сильні, як вони, яка вони непереможна нація. Більше того, вони і великі атаки на Україну робили після Олімпійських ігор, так в Сочі, ми пам'ятаємо, анексія Криму. Зараз одразу після Олімпіади 22-го року повномасштабна війна. Тобто їм абсолютно начхати на всі ці закони, ще древні закони, коли під час Олімпіади зупинялися абсолютно всі війни. Ми можемо лише бачити це і вкотре переконуватися, що це за країна, скажімо так. Ми розуміємо, що рано чи пізно настане перемога. І ким ви далі вбачаєте себе? Ви вже багато служите, вже багато чого досягли. Чи це буде повернення повноцінне до спорту, чи все ж таки це вже буде далі, можливо, військова кар'єра? Ви знаєте, в даному випадку я не заглядую досить далеко. І я звик робити в житті те, від чого я отримую задоволення. Спорт – це те, від чого я найбільше, мабуть, отримую задоволення. Але спортивний вік, він якби короткий, тому мені вже 34 роки, і я собі відвожу ще декілька років в спорті на високому рівні. Ми не знаємо, на жаль, скільки буде тривати ще війна, ще ці жахіття, тому нам треба бути готовими обороняти країну і робити це скільки буде від нас вимагати ситуація, наскільки в нас вистачить сил і здоров'я. Тому чесно вам скажу, що я ще не так далеко не думаю. Я от буквально сприймаю ситуацію такою, яка вона є. Подивимось, як далі складеться життя, буде видно. Тоді ми вам можемо побажати лише сил та натхнення, аби ви перебили росіян і на ринзі, і на полі бою. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що представляєте Україну на міжнародному рівні в світі спорту, і, звісно, за те, що бороните нашу країну. І дякуємо за те, що сьогодні прийшли до нас в студію. Дякую вам за запрошення. Разом до перемоги.